Ми будемо співати сьогодні пісню «Заспіває соловейко». Сьогодні ми будемо виступати на сцені. Наш колектив називається «Росинки». Ну, в цей день, дитячий день, хочеться побажати, щоб всі дітки були щасливі, щоб вони були радісні, щоб кожен день в них був сонячний, щоб вони гарно вчилися. Щоб ці канікули їм пішли на користь, вони знайшли багато нових друзів, гарно оздоровилися в літніх таборах. І сподіваємося, що наша Україна з такими дітками здобуде справді гарне майбутнє, і ми будемо справді незалежною, сильною, такою хорошою державою. Бажаю всім, щоб в них була батьківська любов і піклування один про одного. Вірю в те, що цей позитивний момент поставить нас в умови виховання майбутніх поколінь в нашій області, майбутніх патріотів, майбутніх депутатів, прем'єрів і президентів. У нас в цьому є потенціал, бо у нас найкращі діти. Сьогодні ми зібрали вже на традиційний захід, він проводиться 3 роки вже. Це обласний марафон з турботою про дитину, сам марафон присвячений до Міжнародного дня захисту дітей і проводиться в рамках виконання обласної програми та подолання дитячої безпритульності і бездоглядності. Власне, саме призначення свята – це привернути увагу суспільства до проблем дітей, а дітям створити максимальні умови, отримати хороші, добрі враження. Все, заради чого ми живемо і творимо, це якраз наші діти. І, звичайно, такі дні мають бути. Я вважаю, що це найосновніший і найпрекрасніше свято, мабуть, у всьому світі.